Доброго вечора, Леонід Ізраїлович. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися. Знаю, що вам довелося їхати з Києва до нас. І за те, що подолали такий шлях, аби наші глядачі дізналися більше про авіасполучення і авіапотенціал Кіровоградщини, ми вам за це вдячні. Це був кращий шлях, тому що дороги таке робляться. Так, да. Враження таке, що стало краще. Так, ну, звичайно, швидше і безпечніше. Давно просто не вояжувала і не можу, власних вражень немає, то вірю вам на слово. Це добре, це я радісно. Я досить часто їжу в Кропивницький, тому тобто Кропивницький все-таки порівняти. Лишається містом, де ви часто так, буваєте. Звичайно. Це добре, я так думаю, для Кропивницького. Перш ніж ми почнемо наш діалог, я для глядачів кілька речей озвучу, таких статистичних даних. Отже, говоримо сьогодні про потенціал Кіровоградщини в частині авіасполучення. Обласна рада нещодавно ухвалила рішення про те, що міжнародний аеропорт Кропивницький, комунальне підприємство, буде функціонувати. І отже, про те, як це виглядає зараз в державі. Можливо, тут ви допоможете мені з більш свіжими даними, бо я користувалась тим, що пропонує загальна мережа, інтернет. Отже, в державі наразі функціонують і обслуговують комерційні рейси вітчизняних та іноземних авіакомпаній, 19 аеропортів та аеродромів. І маємо близько 30 вітчизняних авіакомпаній, які 9 із них здійснюють пасажирські перевезення. І в докризовому 2019 році українські аеропорти на внутрішніх рейсах обслуговували майже 1,5 мільйона пасажирів, що склало близько 10% від загального пасажиропотоку в країні. Це менше, ніж, наприклад, в Польщі або в Туреччині, це близько 30%. Але цього раніше й не було. А до цього взагалі не було. Тобто все-таки динаміка позитивна, на ваш погляд. Да. Ну, от таким чином виглядає авіасполучення в Україні. Правда, це було в докризовий період. Потім далі будемо обговорювати, що дуже постраждала галузь в зв'язку з пандемією. Ну, ясна річ, не було перельотів. Але, ну, будемо брати за основу, скажімо, ці дані, тому що, дасть Бог, повернемося до адекватного режиму життя і будемо говорити про потенціал і розвиток. Перш за все, ви були тим, хто був одним з організаторів, з засновників авіакомпанії «Міжнародний Урга» в Кропивницькому, ну тоді Кіровограді. Відтак, значить, що на той момент, це було близько 20 років тому, ви вбачали потенціал авіасполучення Кіровограда, раз бралися за реалізацію такої ідеї. Що вас мотивувало? Справа в тому, що в той час ситуація з Державною льотною академією була така ж, як і сьогодні. Були проблеми абсолютні з фінансуванням. Нам уряд нам надавав тільки 7% від належного. Ну, як педінститут, так скільки виділяли на студента педінституту, скільки на курсанта льотної академії. Не більше, не менше. Але це виключало льотну підготовку. Тому головне те, що я зрозумів, що якщо ми не будемо давати льотну підготовку, то ми не будемо випускати фахівця. Ми будемо давати йому документ, що він прослухав курс, але він не закінчив, не завершив. Тому це один був такий поштовх до створення такого авіаційного підприємства. І друге було те, що у нас була велика кількість авіаційної техніки, яка була не задіяна, її відверто хотіли, ну, забрати. І що далі, я не знаю, могло з цим статися. Тому я порадився в Міністерстві транспорту з одним із заступників. Він мені сказав, що якщо ви хочете зберегтись, то створіть авіаційне агентство чи авіаційну компанію, щось наподібно цього, і тоді від вас відстануть забирати техніку, а з іншого боку ви попробуєте таким чином готувати пілотів. Тобто це був фактично полігон для практичних завдань? Так. Да. І за мій час керівництва ми підготували 400 пілотів-курсантів безкоштовно. Більш того, ми ще видавали йому суточні для того, щоб він міг придбати собі там їжу. Ну, літали на Туреччину, Італію, Болгарію, Сирію, різні країни, з Запоріжжя, Кривого Рога, Миколаєва, Одеси навіть ми виконували, Одеса, Стамбул. І на кожному рейсі були курсанти.
Вони, до речі, мали дуже хорошу підготовку. Багато з них стали командирами повітряних суден. Деякі з них стали керівниками великих авіаційних організацій. В Україні чи за кордоном? І в Україні, і за кордоном. У нас є курсанти, випускники, сьогодні вони вже не курсанти, вони працюють і в Австралії, і в Японії, в Еміратах багато, які закінчили в Кіровограді, які пройшли курс в авіакомпанії «Урга». Найкращі пілоти-інструктори сьогодні в Україні, там у МАУ, Skyab, це якраз працівники авіакомпанії «Урга». Тому що вони пройшли велику школу не тільки як пілота, а як інструктора. Вони можуть викладати, навчати. Це одне із головних таких. Ну, от Азурейр, віце-президент Комаров Олександр, недавно мені дзвонив. Велике підприємство. Такі і в МАУ, і в інших. Тобто це свідчення якості отриманих знань і практичних навичок? Ну, так. Справа в тому, що я був інструктором, і я ним і залишився, незважаючи на посади. І для мене головне було принцип, як мене навчали, що в авіації повинно бути дві оцінки – 5 і 2. Щось посередині немає. Дуже схоже на медичну справу, правда? Я завжди говорив своїм курсантам, що у вас є можливість прийти в іншу льотну групу, але в мене вимоги такі, ви повинні навчатись так, щоб ви державний екзамен здали на п'ятірку. Ну, деякі говорили, та я ж тут на тройки от учусь. Я говорю, я зроблю все, щоб ти закінчив на 5. Але ти повинен цього бажати. І приводив приклад, що якщо слюсар Червоної зірки запоров деталь, то він її викинув, його там не дали йому належну там добавку до заробітної плати. А тут лікарі і льотчики повинні однозначно бути підготовлені. Тобто не може бути четвірка чи трійка. Ти ж не хочеш летіти в літаку, в якому командир трійочник. От сьогодні ж. Ви ж всі прилетіли з усього Радянського Союзу літаками. І в Кропивницькому, тоді в Кіровограді, тільки 5 рейсів на Москву було, 7 на Київ. Тобто всі літали. Тому щодо якості навчання, то ці вимоги в мене вони всередині. Тобто я завжди знав, що людина, якщо захоче, то вона може. Я хочу продовжити наразі нашу розмову в контексті ідеї створення аеропорту. В зв'язку з тим, що ви розвивали галузь тоді, в частині підготовки кваліфікованих кадрів, чи можете ви говорити про потенціал галузі для Кіровоградщини саме в частині логістики авіасполучення? Наскільки це необхідно? Тому що така дискусія постійно триває. Повертаються до теми створення аеропорту, потім з якихось тих чи інших причин вона закривається. Там то збитковим це підприємство виявилось, то там якісь обставини непереборної сили були виявлені. Потім знову повертається до цієї ідеї. Кіровоградщині потрібен аеропорт з вашої точки зору? Кропивницькому, і я вже останнім часом кажу, що це Центральна Українська область, і вона географічно дійсно Центральна Українська. І як місто, яке знаходиться в центрі України, через яке проходить 4 державні автошляхи, має зв'язки на рівні 3-5 годин автотранспортом до Дніпра, Запоріжжя, Києва, Одеси, географічно ми розположені так, що ми можемо стати одним із центрів вантажних перевезень, наприклад. Якщо підходити тільки на те, що пасажирські перевезення, то я думаю, що це недоцільно. Але якщо говорити комплексно, то комплексно це доцільно. Я колись сам вважав, що от Канатово, ми там хай-тек зробимо, 900 гектарів землі. Ну, є те, що є. Є ковід,
є спад економіки в цілому світі. Тому треба робити те, що можна зробити. І реально, якщо держава підтримує, а ми знаємо про те, що в проєкті є будівництво злітно-посадкової смуги в Кропивницькому, то це дасть змогу, враховуючи те, що багато вже побудовано там центр технічного обслуговування, обслуговування пасажирів. Тобто це вже є. І зробити злітно-посадочну смугу, збудувати логістичний центр, можливо, добудувати пасажирський термінал, зробити його трошки більше. Ну, сьогодні він за 2 години починається реєстрація, це 100 чоловік, він може обслужити. Тобто, можливо, на перших порах нічого не треба обійтись тим, що вже є. Я вважаю, що це рішення розумне. І я над цим зараз працюю і бачу дуже багато вихідців з Кіровограду, з Кропивницького, живуть і працюють в Польщі, в Туреччині. І, можливо, відкрити рейс той же Кропивницький Краків. Не Варшаву, бо Варшава буде дорого коштувати. А такі, як і Туреччина. Тобто, реально, я думаю, що аеропорт буде потрібний для розвитку економіки, інвестиційної привабливості. В Сполучених Штатах місто 20 тисяч обов'язково має аеропорт. І американці, якщо це більше 200 миль, це 320 кілометрів, то вони вже летять літаком. Вони не їдуть машиною, хоча у них хороша машина і хороші дороги. Ну, вони вартують свій час. Заощаджують. Леонід Ізраїльович, але все-таки я правильно вас зрозуміла, що орієнтуватись треба, якщо ми говоримо про рентабельність цієї затії на перевезення вантажів. Тобто пасажиропотік не закриє усі потреби аеропорту в частині видатків на нього. Я вже не кажу про інвестиції, які потребуватиме підприємство для того, аби там ця злітна смуга з'явилась нарешті, така як належить технічно. Справа в тому, що авіація приносить дохід, податки непрямі. Тобто вона сама може бути збиткова. Але прилітають інвестори, прилітають люди, які поселяються в готелі, платять за готель, йдуть в ресторан їсти, таке інше. Тобто це не зовсім так, що от підприємство, да, можливо, і будуть на перших порах якісь дотації до діяльності цього підприємства, але мені здається, що, ну, наприклад, Чернівці – менше місто, ніж Кропивницький, але там і Італію, ми самі літали з Чернівців і Італію, і Стамбул, і було завантаження. Да, туди приїжджали люди з Хмельницького, з Івано-Франківська, бо іменно з Чернівців були рейси, а з Івано-Франківська не було. Але потім Івано-Франківськ став також там Буковель. Щось подібне розвиток туризму, економіки, якихось сучасних хай-теків, якщо в нас побудують, то це буде такий оживляш. Ну, як я просто маю досвід спілкування з одним американським бізнесменом, і я його запросив, і я йому кажу, що ну, ви от аеросвітом прилетите в Бориспіль, і так ми там зустрінемо вас машиною і поїдемо. Я більше цього ніколи не говорив, тому що він сказав, а що там, самоліт не літає? Тобто, я ж туди не літає самоліт, то чого я туди поїду? То мертві бджоли не гудуть. Тобто це маркер? Так, да, це маркер. Якщо буде міжнародний аеропорт Кропивницький, це вже буде. Можна нічого не рекламувати, можна просто сказати, там є міжнародний аеропорт. Все, це понятно, що там люди розуміють, що таке бізнес, що таке життя. Є життя, так. Да. Леонід Ізраїльович, от які перепони ви пророкуєте на шляху до створення
аеропорту для тих, хто взявся за реалізацію цієї ідеї. Я пам'ятаю міжнародний рейс, який здійснила авіакомпанія «Ургаз» з Білграда до Кіровограда, тоді це був ще Кіровоград. Да. Ми дуже пишалися тим, що на табло, мені довелося бути в цьому рейсі, це була робоча поїздка, і на табло в Білграді було написано «Білград-Кіровоград». Ми фотографували це, тому що це був прецедент. Але і ви організовували цю можливість. Але так. Я пам'ятаю, що були складнощі, наприклад, з відміткою в закордонному паспорті. Тобто звідти ми вилетіли, а назад ми повинні були повернутися в Україну, і це мало бути юридично зафіксовано. Доводилося запрошувати прикордонників, здається, з Дніпра. Прикордонників з Дніпра, так. Ну, це один із, скажімо, одна із завдань, які треба було вирішити для здійснення цього міжнародного авіаперельоту. Які загалом проблеми, складнощі можуть виникнути на шляху до реалізації проєкту? Ну, якщо говорити про проблеми, які ви тільки що озвучили, то це взагалі не є велика проблема. Тому що в Кіровограді, ще до Кропивницького, в кінці Радянського Союзу був міжнародний аеропорт. І тут були митники, були прикордонники, і все це працювало. І вже навіть польоти на Росію, вони вже оформлялися в митному плані, в прикордонному. Тобто це все було, і до цього просто треба повернутися. Реально сьогодні є обладнання в нас, дніпропетровські прикордонники дуже були і раді, і не раді, що в них в Дніпрі такого немає. Такої якості обладнання, логістики цих питань. І вони вас прийняли, я ж пам'ятаю про цей рейс, досить швидко. І взагалі питань не було. Вони коли, я не буду озвучувати, як називається ця система, але коли допомогли місцеві силовики організувати це, там кабель і таке інше, з тим, що вони думали, що вони в ручному режимі будуть оформляти, а оказується, все є. Тому з цим не буде проблем. Якраз це не є велика проблема. Організувати митники наші, вони є, вони на рейс можуть виходити. Прикордонників, ну, є хлопці, які служили в прикордонних військах, яких можна поновити із жителів Кіровограда. От, і вони з задоволенням, молоді пенсіонери ще, які з задоволенням працювали в митній службі аеропорту. А що тоді може стати перепоною? Якщо в частині є бажання, я не бачу перепон. Якщо є бажання, сьогодні я бачу бажання обласної ради, влади і розуміння того, що це необхідно, що ми йдемо в нікуди без аеропорту. Ми не можемо нічого запропонувати реальним інвесторам. Сюди приїжджають посли, там інші, але вони приїжджають, не прилітають. Цим все сказано. Ось ми з вами говорили не так довго, я знаю, там хвилин 15 може, але вже навіть за цей час нашої розмови з вами прозвучало кілька моментів. Там, от я спілкувався з американським бізнесменом, от я там знаю керівника авіакомпанії, однієї з найпотужніших в Україні і так далі. Тобто ви володієте а. контактами і б. знаннями. Чи з вами наразі ведуть консультації ті, хто організовують КП «Міжнародний аеропорт Кропивницький»? Тому що, ну от зараз ви сказали, що ми ж пам'ятаємо, як це працювала система ще в Радянському Союзі, тоді все було відлагоджено, просто треба повернутися з урахуванням сучасних вимог, організувати все це. І ви та людина, яка пам'ятає, чи з вами спілкуються? Як з експертом? Ви знаєте, зі мною багато років ніхто не спілкувався в Кропивницькому. І, ну, не потрібні. Останнім часом, наприклад, голова обласної ради Шульга Сергій Павлович, він вже декілька разів зі мною зустрічався, обговорював перед тим, як приймати рішення, чи це доцільно, недоцільно, є державна програма, приймати участь, не приймати. Ну, я бачу бажання його дійсно, і розуміння того, про що я говорив, що якщо ми хочемо бачити майбутнє, фьюче, то треба починати щось із важливої, із інфраструктури. Якщо у нас не буде шляхів хороших, не буде авіаційного сполучення, ніхто до нас не приїде, ніхто не вкладе гроші.
Тому я підтримав цю ідею і сказав, що я буду допомагати, скільки ж я можу. От, і було створено підприємство, міжнародний аеропорт Кропивницький, призначено вже директора Олександра Мільто, який на перших порах повинен буде ще побудувати полосу, іменно не реконструкцію, а будувати треба нову полосу таких масштабів, яка може приймати великі літаки, вантажні, можливо, середнього класу літаки, пасажирські, але це потрібно робити, і це вже сьогодні є. Звичайно, що це ще проектна документація, таке інше, але для того, щоб не просто говорити, потрібно мати таке підприємство, от воно і створено. Є, я вже знайомий з директором, я знайомий з його заступником, який є авіаційний фахівець. Тобто я думаю, що йдуть по вірному шляху. Ми з Галиною Іванівною в свою чергу будемо допомагати, наскільки це ми можемо, з тим, що цей проєкт, тому що я мріяв про таке. А сьогодні є шанс ще в моєму житті це побачити і реалізувати. Леонід Ізраїльович, ми зараз говоримо про мільйони, можливо, навіть більше гривень. Тому що той, хто робив елементарно ремонт у себе вдома на кухні, сьогодні знає, що скільки коштує. От для того, аби заощадити, циркулювала така ідея якийсь час, що можна організувати аеропорт на базі Канатового і зробити це місце подвійного призначення і для цивільних людей, і для військових. Ну, з тієї точки зору, що там вже є літна смуга. Як ви до цієї ідеї ставилися? Ну, це питання було актуально ще років 15-20 тому. Ну, на жаль, воно не отримало підтримку, і воно не підтримало підтримку в законодавчому плані, тому що там багато землі, там 900 гектарів, і я бачив хайтековські містечка в Туреччині, в інших країнах, і я цією ідеєю виходив на губернатора на тодішнього, що давайте створимо, але законодавчо не було вирішено питання того, щоб об'єднати там банк, будівельну організацію, та хто має експлуатувати єдину організацію, яка може це робити і сплачувати податок не три рази, а один раз. На жаль, це не було підтримано, тому керівники хотіли тоді щось зробити, але в Києві це не вважали за доцільне. І, звичайно, сама аеропортова діяльність, вона не могла бути прибутковою. Але оці підприємства, які мали бути створені, їх біля сотні було по проєкту навколо злітно-посадочної смуги, вони повинні були дати роботу вантажним перевезенням. Обслуговуючи ці підприємства. Да. Щодо пасажирських перевезень, я вам скажу, Кіровоград, Кропивницький – це найкраще місто розположення аеропорту. Тому що от є досвід такий, от Кривий Ріг. Чотири рази більше місто, але започаткувати, от по сей день не можуть ніяк там Кривий Ріг, Київ зробити. Ми об'єднали в свій час рейс з Кривого Рогу на Стамбул пасажирами з Дніпропетровська, Запоріжжя, Кіровограду, Кропивницького, Черкас возили людей в Кривий Ріг, щоб набрати. Тобто сам Кривий Ріг не має потенціалу, тому що далеко аеропорт, 20 кілометрів. І вже люди не хочуть. Вони у Канатову вже ближче. Да, а в Кропивницькому взагалі чудово. Вийшов з тролейбуса, 200 метрів пройшов, ти вже в літаку. Канатово не 20 кілометрів від Кропивницького, ближче, 10 кілометрів. Мені здається, да. Ну, це, розумієте, це, але це не місто. І то було, були одні умови, можливо, на той час це, можливо, і було. Ну, сьогодні немає смислу розглядати Канатово. Це військовий аеродром, він залишається військовий, бо треба охороняти мир і спокій на нашій території.
Ви сказали, що коли підіймалася тема побудови аеропорту в Канатово, держава тоді вирішила, що це недоцільно, там треба було певні законодавчі зміни організувати і так далі. Yeah. Ну, там, з якихось причин держава не повернулася обличчям до питання. Як сьогодні держава контактує чи підтримує галузь авіа в Україні? Чи ви, як людина, яка має досвід роботи в цій галузі і може прослідкувати динаміку останніх років, бачите, що все-таки повертаються обличчям до питання. Ну, от я, до прикладу, маю сказати, що наразі авіаринок дуже постраждав і, ну, в зв'язку з пандемією, як ми говорили про це раніше, і уряд, щоб підтримати українських перевізників, встановлює нульову ставку ПДВ для внутрішніх перевезень. Так, так. Ну, це добре, я думаю, для того, аби... 20% вже подарували кожному пасажиру, який хоче... Саме з метою того, аби квиток вартував дешевше. Ну, тобто, це крок назустріч, як мені здається. Так. Це дійсно крок назустріч чи ілюзію створює уряд, яку ми бачимо зараз, за вашими відчуттями? Ну, по-перше, уряд підтримав авіаційну індустрію, замовивши літаки на Антонов. Тобто це великий крок до того, щоб зберегти цілу індустрію фахівців. Я думаю, що це тільки початок, бо йде розмова про те, щоб замовити додаткові. І ні один іноземець не буде купувати літаки, якщо внутрі не купують. Але це дійсно хороші літаки. І я думаю, що вони з часом будуть востребовані і за кордоном. Але цей шлях важкий, але його треба пройти. Ми бачимо те, що... Сьогодні немає ні одної авіаційної компанії державної або з державним, з державним капіталом. В Україні є тільки одні приватні компанії. Державних є дві компанії. Це авіакомпанія «Україна», яка надає послуги керівництву держави, і «Антонов». Все інше – це приватні компанії. Тому президентом прийнято рішення про створення державної авіакомпанії. Це вперше за 30 років уряд, глава держави розуміють, що без державної авіаційної компанії, яка буде регулювати фактично ціноутворення для користі держави і людей, тоді приватні компанії не зможуть маніпулювати, що рейс з Дніпропетровська до Києва, мені недавно позвонила людина і каже, 6 тисяч гривень, це може бути. Я кажу, ну, назвав прізвище власника, кажу, ну, у нього все може бути. Ну, 6 тисяч, це, ну, не то, що занадто, це 5-6 разів більше, чим має вартувати. Але це сьогодні є. Так такого не буде, коли буде державна компанія, бо там ніхто це не дозволить. Ми, до речі, ніколи це не робили, щоб на Новий рік збільшити пасажирів дуже багато, але ми вартість квитка не збільшували. Ми робили додатковий рейс, але, ну, це підходи зовсім інші. Бачити це як манімейкер, як літак, який робить гроші, чи дивитись на це як соціальний проєкт. Я думаю, що державна компанія – це більше буде соціальний проєкт, який, як сказати, устаканить ціни на цьому ринку. Збалансує. Збалансує, так, я вибачаюсь. Значить, можемо констатувати, що сьогодні все-таки йдеться про підтримку і розвиток галузі. Ну, звичайно, що... Дивіться, за останні роки стільки аеропортів ожили, і Херсон, і Миколаїв почав виконувати рейси, Чернівці, Івано-Франківськ. Це я не кажу про такі міста, як Львів, дуже сильно пішов вперед, Одеса, побудовані термінали і там. Цього ж раніше не було. Це все, воно, як має бути в розвитку, може, трошки пізніше Україна в цьому плані, чим, допустим, Польща. Але в Польщі це все було зроблено ще 20 років тому назад. Я просто був в
складі делегації Кіровоградської обласної адміністрації в містах Польщі. І ми 200-300 кілометрів літали літаком. Леонід Ізраїлович, я пам'ятаю ще дитиною, ми якийсь час жили в Кіровограді, тоді це був Кіровоград, як ввечері з балкона можна було бачити, постійно курсували літаки, працював аеропорт. А ще мама розповідала, коли вона була мого віку, як я зараз, то здійснювалися рейси в нинішнє Благовіщенське, тоді Ульяновку. Це були якісь невеличкі там літаки, але вони постійно літали. Мені дуже шкода, що ми втратили, от моє покоління, таку можливість всередині вільно пересуватися авіарейсами, ми втратили. Ну, сподіваюся, що воно буде відновлено. Щось буде, я вибачаюсь до цього, звичайно, потрібен час, але, наприклад, колись була і санавіація, якої сьогодні немає. От, і, до речі, обласна влада підтримала ідею створити тут майданчик для базування гелікоптерів, які сьогодні в ОМВС. І недавно вже був політ з трансплантацією, спасли 35-річну людину. От я зараз працюю над темою створити всіх бувших райцентрах, ну таких як Благовіщенськ, Гайворон. Там є стадіони, які можна використати не тільки як стадіон використовувати, а як посадочну площадку. І ну, зараз ми якраз цим займаємося. Я думаю, що це вже на перших розмовах з Міністерством з Національної поліції це має підтримку. Тобто буде реальністю, а не тільки бажання. Щось, щось треба починати. От ми хочемо почати з того, що надавати аеромедичну допомогу жителям Центральноукраїнської області. А особливо там же траса, і там часто бувають історії травматичні. Оце також один із аргументів, що у нас 4 автостради. У нас тільки через Голованівський район проходить автострада Київ-Одеса, Київ-Миколаїв-Херсон, Захода, Львів-Вінниця, Умань-Кропивницький, в сторону Дніпра-Донецьк. Тобто такі автомагістралі і в зимовий період взагалі дуже практично кожен день є якісь пригоди. На жаль, так. От. Ну, така реалія. Да. Пасажиропотік, великий транспортний потік, і через це так. Леонід Ізраїлович, для того, щоб літак летів, мало смуги, аеропорта, прикордонників, найперше і найважливіше, там має бути пілот, висококваліфікований. Я впевнена, що ви про це знаєте більше значно і краще, ніж я, але я як пасажир собі думаю, що для того, аби це стало можливим, я маю точно бути впевнена, що той, хто зараз сидить за штурвалом, профі. Ми маємо льотну академію в Кропивницькому. Однак останнім часом навколо академії точаться різні розмови, різні події, які засмучують часто. І от цікава ваша думка. Сьогодні ми можемо говорити про те, що цей навчальний заклад готує пілотів, з якими літати не страшно? Ну, слава Богу, що останній підпис робить Державна авіаційна служба. Тому випустити непідготовленого на перевезення пасажирів ніхто цього не допустить. Тому стандарт, який є, його потрібно вийти на нього. Тому за штурвалами літаків, я хочу сказати абсолютно відповідально, немає людей, які вчились на трійку. Або якщо вчились на трійку, то їх все рівно система заставляє вивчити матеріал. І тоді тільки, ну і зараз багато екзаменів проводиться через комп'ютер, тобто це вже не можна домовитись, а треба з комп'ютером домовитись, а він тільки ставить правильні оцінки. Це складніше. Да. Це болюча для мене тема, тому що я ніколи не думав, що ми дійдемо до такого стану, коли буде такий рівень відносин
Києва, я б сказав би, до Державної льотної академії. Тому що, можливо, тут і хотіли керівники щось зробити, але я пам'ятаю, що було дуже... Була велика помилка те, що учбовий заклад підпорядкований Міністерству освіти, де люди не розуміли, що це таке. Мої намагання, до речі, я з Міністерства транспорту тоді було, зустрічався з керівниками, що заберіть учбовий заклад, як, наприклад, залізничний Дніпропетровський університет, в управлінні Укрзалізниці. Вони знають, скільки їм треба машиністів, скільки інженерів, це скільки логічно. Чого. Тобто це нормально. На жаль, так не сталося з авіацією. Ну, один із президентів сказав, що ми тут невеликі відстані. Від цього і почалося, що авіація, то, в общем-то, не дуже потрібна. От, в усьому випадку, авіація внутрішніх польотів. От. І от, ну, я думаю, що потрібно буде звертатися до Міністерства інфраструктури, можливо, через депутатів, щоб перепідпорядкували учбовий заклад. На жаль, академія – це вищий учбово-науковий заклад. Це не просто училище, це вже не училище, яке воно було, це науковий. І його, я вважаю, не мали права підпорядкувати університету, який нижчий по рівню. На жаль, сьогодні академія, я вчора узнав, що вона не має юридичного оформлення. Тобто вона входить, це підрозділ університету Київського. Якщо цього не зробити, не повернути йому юридичної особи, то, ну, прийдеться тільки плакати. Це ускладнює розширення контактів, партнерів чи подальше працевлаштування. В чому проблема? Це перша проблема те, що законодавство авіаційне, воно йде з Міністерства транспорту, з Укравіації. А Укравіація ніякого впливу на учбовий процес, на підбір кадрів взагалі немає. Тут можуть бути артилерісти, танкісти викладачами, але не авіатори. Якби це було в системі Міністерства транспорту, Укравіації, то, звичайно, що могли б залучити там пенсіонерів, льотчиків до викладання. А сьогодні це гуманітарний вуз, фактично. Це як пединститут. І, до речі, фінансується як пединститут. Тобто фінансування студента пединституту, фінансування студента Державної льотної академії, воно таке. Хоча це, по суті, неправильно. Це академія, там зовсім інше. Я просто цим займався. Я знаю, скільки кандидатів, докторів має бути, там, ну, які відносини. Це... 2,5-3 рази більше фінансування, ніж пединститут. Але тут цього немає. А немає фінансування, немає належної підготовки. Дуже важливого фактору, як підготовка пілотів. Ініціатива повинна піти з Кропивницького, чи Київ повинен звернути увагу на ситуацію? Київ цього робити не буде, бо Київ зацікавлений тримати все отак. Тобто треба, аби місцеве... Це дуже важке питання, тому що його вирішували супротив закону, тому що академію не можна було підпорядкувати університету. Це все рівно, що будівельному технікуму в Кропивницькому підпорядкували технічний університет. Це однаково. Ну, це ж неможливо. Значить, це можливо тільки порушивши якесь законодавство. Треба хороших юристів, які зайнялись цим питанням, як це взагалі зробили, бо це порушення закону.
Не можна. Як гадаєте, місцева влада повинна бути зацікавлена, аби навчальний заклад, який розташований в Кропивницькому, все-таки ну, функціонував як належить? Чи може це бути ініціатива, якщо не від навчального закладу, то від місцевих органів влади? Ну, я думаю, ви, коли задали питання, то ви ну, дуже розумне задали питання, тому що сьогодні тимчасово виконуючий обов'язки. До цього там ніколи б авіаційна галузь не поставила, не затвердила ректора, людину, яка ніякого відношення не має до авіації. Але таке було. Оце і є проблема та, яка виникла з цим об'єднанням. Що якби це була Укравіація, то там є вимога, що директором авіакомпанії має мати людина досвід 10 років там, на таких-таких посадах. Тобто це така галузь. Хірургом головним там, обласної лікарні не може бути людина, який там лор. Має бути хірург, який закінчив, який був рядовим хірургом за відділенням, таке інше. Оцього, на жаль, не відбулося. А сьогодні, так як призначається університетом і ТВО, і, то ні один із керівників не може оспарювати це. То це має йти від міста, від області, що давайте вернемося до того, як було. Було так, так. А чому сталося так? А тому, що був порушений закон, оце вже юристи мають підказати, що не можна було підпорядковувати академію до учбового. Ну і, звичайно, я вам скажу, що в вересні була комісія Верховної Ради з питань транспорту. І один із депутатів давав пропозицію перепідпорядкувати учбові заклади авіаційної галузі Міністерству інфраструктури. Ну, на жаль, не підтримали. Я думаю, з політичних. Бо він, ну, там партійні якісь неузгодження. Але якщо по державному підійти, то це правильно. До речі, в наших сусідів кругом із півночі, із, значить, авіаційні учбові заклади підпорядковані авіаційній службі держави. Бо все-таки це дещо інакше, ніж, це, скажімо, філологія інше, да. Чи там, знання історії. Леонід Ізраїльович, я вам дякую за розмову сьогодні, експертну таку. І поки ще в нас немає аеропорту, доведеться, очевидно, повертатися. Буде. Але поки ще немає і доведеться повертатися автівкою, то нехай буде хорошою дорога. І сподіваюся, що там вже за кілька років, можливо, зможемо зустрітися ще раз і згадати, як обговорювали створення аеропорту, і порадіти, що вже сьогодні ви прилетіли, а не приїхали. Я вам також хочу подякувати за те, що ви мене запросили, тому що мене дійсно болить, і я хочу, щоб був розвиток регіону, і я розумію, що соціально-економічний розвиток регіону може відбутися також через авіаційну галузь. І тут, ну, як мед, мені культурні музеї, філармонія, театр, люди. Ми дуже раді завжди, коли ми буваємо з Галиною Івановною в Кропивницькому, бачити людей. Ну, треба розвивати соціально-економічний напрямок. Дякую. Щоб не втрачати людей, в першу чергу. Так. Спасибі.